Кожен з нас має голос, але не кожен має відвагу, щоб ним скористатися. Не кожен голос чути. Інколи його заглушують упередження, інколи його ігнорує система, інколи його пригнічує власний страх. Є люди, чия повсякденність виглядає зовсім інакше. Боротьба починається зранку, з бордюру, з бюрократії, з байдужості, але найбільше боротьба із самотністю. Вони не шукають жалю, не хочуть співчуття. Вони хочуть лише одного – щоб їхній голос мав значення. Цей фільм про тих, повз кого ми часто проходимо, не сказавши ні слова. Про тих, кому набридло бути іншими. Про тих, хто щодня будує своє життя. Доброго дня вам. Добрий день. Представтеся для початку. Я Дар'я з Херсону, з Херсонської області. Ну, ми знаємо, що ти, Дар'я, не зовсім з Херсону, це ж друга твоя батьківщина, так? Так. Так, на початку ми народилася сама в Криму, і ми там проживали близько 10 років, але ми встигли звідти переїхати просто по іншим обставинам ще до того, як почалася анексія. А звідки саме ти з Криму? Місто Сімферополь. Сімферополь. Пам'ятаєш його, так? Залишились, були там друзі, ти спілкувалася, підтримувала? Так, в мене там залишилися татові батьки. І ми навіть після анексії, то 2 рази я вже в окупований Крим їздила, також до них просто, щоб навідатися, там відпочити трошки, все ж таки теж біля моря. Батьки татові досі там живуть, так? Так. І ти знаєш, як ситуація там? Так, там, в принципі, нічого такого не відбувається наразі. Люди, вони вже так і більше, можна сказати, відійшли на Росію. Більше так сама ця ситуація загострена саме в області. Угу. Зрозуміло. І Херсон. Херсонська область. Так, куди ви переїхали саме? Ми приїхали в село Сивацьке, бо мій тато завжди хотів таке сім'ю, дім, будинок, сім'я, садок. Тому ми проживаємо в селі. Угу. І ви попали... Так, коли все почалося, я проживала там, але навчалася я в самому Херсоні. І тобто, коли почалися всі ці події, моя сім'я була там, а я була в Херсоні. Відповідно, ми там прокидаємося, мама мені телефонує, каже: "Дося, ти чула, що війна?" Я кажу: "Та ні, в нас нічого нема, все спокійно." Та мені теж дзвонять, кажуть. Я кажу: "А ти що будеш робити?" Вона каже: "Я їду на роботу." Я кажу: "Ну добре, я йду на навчання тоді." І все, ти прокидаєшся, це ж гуртожиток був, 11 клас, і всі збираються. Якісь діти бігають по етажу, збирають речі, хтось там кричить, до когось вже приїхали батьки. Вони там спускаються в їдальню, вже з нашої групи там було дітей 5, хоч у нас 30. Ми поїли, виходимо, нам досі ніхто нічого не каже, я ж збираюсь, там, ти вчив англійську. Потім ми щось вже, нам кажуть: "Збирайтеся, йдіть туди просто." Я до подружки підійшла, і ми знайшли нашого куратора. Він був біля чоловічого гуртожитку. Він хлопцям сказав, що відбувається, а нам нічого не сказав. То ми йому самі вже зателефонували, він каже: "Збирайтеся, телефонуйте батькам, хай вони вас забирають." Я дзвоню мамі, кажу: "Мама, треба мене забирати додому." Вона каже: "А як я приїду? Я на роботі." І це вже було неможливо, тому що навіть за моєю подругою поїхали, але вже був блокпост, і вже її батько не пропустили, і вона теж 2 місяці жила в іншій родині. І теж дуже повезло, що моя мама мала знайомих, і вони теж змогли мене забрати до себе. Я 2 місяці жила в них. Там також був просто хаос. Ціни на продукти були величезні, черги величезні, готівку зняти не можна. Пар, не пар, більше так уроків, не було тільки тиждень. Коли вже тиждень минув, вони почали знову писати: "Здавайте завдання, виконуйте роботи, а ти спиш." Я в підвалі не була. Але ти спиш, ти чуєш, це як артилерія, літаки, вони літають, будинок там може так трясеться, вікна трясуться, і особливо це вночі. Я була там десь 2 місяці приблизно, і потім теж мама знайшла когось, щоб мене забрали до області, додому. Ми їхали, якщо там, звичайно, з Херсона до мене додому їхати тільки 3 години, то ми їхали, мабуть, всі 5 чи 6, тому що поки ми це приїхали, було 21 блокпост. І на кожному це блокпості: "А хто це ви? А чому ви їдете? А куди? А навіщо? А вийдіть? А покажіть авто? А покажіть багажник?" Були там пару таких блокпостів, бо сама водійка, вона мала дитину маленьку, вона така: "А, то у вас дитина, все, приїжджайте." Якось було більш лояльною. То ми доїхали, вже мене забрали, і то ми вже були вдома.
Але вдома це ж так само. Вже були російські військові, тому що мій район Генічеський – це перший, куди зайшли, і ніхто нічого не міг зробити. І навіть, кажуть, що відгородилися від того, люди нічого зробили, типу це самі люди винні, що прийшли. А в нас були люди, вони збиралися, вони йшли до військкомату, казали, давайте нам зброю, ми будемо захищати. Їм сказали, чого ви прийшли, йдіть спіть. І все. І що людям залишалося робити? Зрозуміло, що вони залишились. І, відповідно, вже теж там, коли ми повернулися до області, бо я в окупації провела 8 місяців, десь 7,5. І я виїжджала, я навіть не планувала виїжджати, тому що я подавала документи і в Тернопіль, і в Запоріжжі, і в Київ. В Запоріжжі була дистанційка, я скрізь проходила на бюджет. І просто що так вийшло, що Тернопіль потім дав мені перший пріоритет, я все-таки прийшла, і треба було виїжджати. І ми все жили ж там. Спочатку там теж люди боялися виходити там на двір, теж ніхто не ходив, ні до магазинів, нічого. Ціни там різко піднялися. Там, якщо ця олія 5 літрів коштувала до війни 200 гривень, то там вже це було 700 гривень. Відповідно, зарплати теж нікому не підвищували. Люди, які отримали пенсії, ті, хто отримав на картку, вони там ще трохи продовжували отримувати. А ті, хто отримав ще за старим зразком, за книжками пенсійними, все, зразу нема коштів. Так само банки. Вони, якщо була ще якась готівка, то вони видавали, черги були теж великі, тому що всі люди знімали. Поки ще там перший місяць ходила гривня, потім почався курс обміну, там 1 до 0,5, потім 1 до 1, там більше. У мене мама працювала в банку, теж вони це видавали. І потім вже все, кошти закінчилися, банк закрили. І російські військові, коли прийшли, вони ж не будуть заново будувати щось. Вони хотіли відкривати свої організації в всіх вже будівлях, які були. І, відповідно, люди дуже, на мою думку, вони швидко деякі перевзулися, що та все, ми будемо в Росії. А, наприклад, моя мама надіялася, що прийде Україна, вона каже, це вам так легко казати, ви працюєте на частну фірму, вона там легко перейшла, каже, мене донька має вступати, я працюю на державній роботі, відповідно, що я там кудись піду, прийде Україна, я вже колаборантка буду, як це так? І ось вони надіялися, і люди самі там, наприклад, сказали, та керівниця банку живе ось там, ідіть туди. Вони прийшли до неї зі зброєю і кажуть, давайте ключі. Вона каже, що я зроблю? Каже, він стоїть, пістолет на мене наставив, в мене дитина біля мене стоїть, каже, та я віддала ці ключі, каже, що я зроблю? І оце ж дзвонять, що треба ж відчитатися на інші станції, дзвонять на Херсон, кажуть, добрий день, так і так, віддали ключі. Він каже, та добре, головне, що з вами все було добре. Дзвонять в Херсон на Київ, Київ каже, а на якому основанні ви віддали? Пишіть пояснювальну. Як людям там було жити. Так само потім, наприклад, коли мене вивозили, була також двояка ситуація, там вивозили, це ж теж блокпости, і каже, їдуть українці, каже, твої ж, і там зовсім не по правилам, якісь аварії, каже, їдуть російські, каже, по всім правилам. Каже, як це так? Потім ми почали там їздити на море, все ж таки теж життя продовжується, вже там 4 місяці, хочеться на море поїхати, десь відпочити від цього всього. Теж були блокпости, там постійно якісь цікаві історії. Там то їдеш, у мене мама їде, у нас вся машина загружена, там це ж треба вийти перевірити, багажнику, це все. Він, а ви куди? Мама каже, та на море. Я з вами поїду. І мама каже, що я, каже, йому скажу? Каже, та сідайте. І каже, там повезло, що колона їхала, і то він залишився, і каже, а що я йому скажу? Нічого. То їхала, також ми там з кумою їздили нашою, і вони, їй кажуть, а це у вас сьогодні очі такі великі, чи ви просто мене боїтеся? Що людина має відповідати в такій ситуації? Це просто зразу ступор такий якийсь, ти навіть не знаєш, що відповісти. Чи там до мене, у мене мама ж водій, я біля неї там сиджу на передньому сидінні, ми там їдемо, поки вона там іде, показує багажник, підходить до мене військовий, це вікно так стукає, спустити вікно, ти ж спускаєш вікно такий. Чому ви така грустна? Що я маю відповісти? Ти просто такий завжди. Правда? Вони це почали відбудовувати. Там ж було це місце у Генічеську, що був військовий, який своїм життям хотів перервати відступ. Це все настільки швидко, вони почали його лагодити, відбудовувати. Якось більш показово це все відбувається. Потім були також моменти, коли російські військові ходили по будинках, дивилися, що там, бо в них чи хтось зброю вкрав. До нас не заходили, але до моєї бабусі заходили. Заходили, також почали казати, а чому тут тільки пенсіонери, де всі молоді, діти?
Вони кажуть, а хто в селі буде жити? Кажуть, в місті всі поуїжджали, тут тільки ми залишилися. Як це так? Тож це ходили всі сараї, дивилися узуті, там не розувалися. До тих, хто тримали магазини, там могли прийти і сказати, дайте там пачку пельменів. А продавчині кажуть, скільки вам, одну? Як одну? 5. І зварити треба. І ти ж не відмовиш їм так само, ти не знаєш, що буде відбуватися. Люди ховали гроші, закопували. Якщо в когось був транспорт, там особливо якісь буси на ходу, їх спеціально ламали, там знімали колеса, щоб коли вони приходили, казали, ні, вони не на ходу. Це щоб не забрали, тому що дуже часто, що просто забирали авто і все, як хочеш, так і будеш. Потім це ж теж казали, що якщо ви там не відкрили, коли вони йдуть, вам будуть фіртки знімати, то всі люди там боялись, відкривали ворота, щоб, не дай Боже, там нічого не зробили. Потім були ж ці моменти, що люди, які повиїжджали, заселялися в їхні будинки. Теж заселялися, там, в нашому гуртожитку жили, і в нас там позалишалися речі, бо ми всі виїжджали. Деякі позалишили навіть ноутбуки, золото позалишили. І, відповідно, зараз досі ми не можемо вернутися, це забрати. Там просто всі кімнати, там, і килим, і дзеркало, і штори, все возили. І просто це все залишили. В деяких будинках я знаю, що коли поверталися, тому що також люди виїжджали, але якщо ти вже там маєш, оце багато хто каже, чому ви не виїжджаєте? А як це все кинути? Коли в тебе там будинок, наприклад, є бізнес, є сім'я, і куди сюди виїжджати, якщо тут нічого немає в тебе, ні роботи, ні будинка, це все потрібно робити заново. Добре, що є, коли є родичі, які можуть допомогти, коли цього немає. Відповідно, були такі випадки, що було на домовленості, тобто коли люди поверталися, військові лишали їхні будинки, відповідно люди знову могли там жити. Моєї подружки, у нас Каховки, в них, вона виїхала також на навчання, тато був, бо він доглядав за бабусею, потім він теж виїхав. Їхній будинок затопило, їм теж шкода, тому що Після того, як там ремонт. В них, вона мені скидала фотки, в них прям води отак на пів вікна стояла. Каже, все ж там вціліло, каже, тільки плазма, бо вона високо висіла. Каже, а так все, фасад, ламінат, фортепіано, все під нуль, і вже нічого не зробити. І зараз там, ми поки в Google картам дивимося, то вже вона каже, навіть криші немає, то каже, певно, там все-таки був приліт, бо їхня там зона змістилася, і каже, з села всім сказали, уходьте. І теж, куди уходити? Нема куди. Це дуже важко, і зараз, мої батьки лишилися там, бо я виїжджала сама. І мама мене теж, я пам'ятаю, як вона мене відпускала, і така каже, вона все плаче, я кажу, мам, ти що ти плачеш, я ще приїду. А вже 4 роки пройшло, трошки це де про себе знати. І вона теж зібралася групу, просто хтось, хто виїжджає, казав, що там візьму з собою людей. І я їхала, і ще 3 жінки їхали. Одна каже, я їду на похорони, тому що вже тіло не можуть мені привезти. Каже, в мене нема сина, я їду на похорони, бо що мене вже тут нічого не тримає. Ми виїжджаємо, і це ж теж там, бо ще тоді можна було виїхати через Васильівку. Виїжджаємо, треба було комп'ютер провіряти. У мене був ноутбук, і там просто це маркером воно це так пишуть по цьому комп'ютері «Провірено». Потім ми оце ж стоїмо, наче все добре, дуже довго це все триває. Виявилося, що я виїжджала в вересні, а день народження в мене в жовтні. Вже виїжджаємо, і вони там пишуть на автівці, скільки людей, дорослих, скільки дітей. Він питає, скільки мені років повних, я їй кажу, 17, він одна дитина. Перше ми приїхали, і там був ще один такий блокпост, це вже кордон, вони вважали, що це кордон. Він мене запитує, а я ще на передньому сидінні, в кріслі сиділа, він мене запитує, а де ваша мама? Хто з вами їде? Я кажу, нікого немає, я сама. Як це? Ви розумієте, це кордон. Неповнолітнім не можна це робити. Я кажу, у мене мама вдома з братом. А де? Я кажу, там в селі. А чому? А де буде брат навчатися? А скільки йому років? А де ваш тато? Я кажу, мій тато на заробітках в іншій країні. А коли він виїхав? Я кажу, я не пам'ятаю точно дати. Я кажу, це було ще до початку. Він там вже був у мене півроку, якщо не більше. Ви що, не пам'ятаєте точний день? А чому ви виїжджаєте? Я кажу, вступила на навчання до університету. А де ваш студентський? Я кажу, немає студентського, кажу, я тільки вступила. Покажіть якийсь документ, що ви вступили. Бо я знаю, що Тернопільський він давав потім, що ви вступили, там довідку. Я не знала, в мене не було її. І він
а інтернету немає. Я цей комп'ютер намагаюся загрузити цю вкладку вступника, щоб показати, зараховано до бюджету. Не грузить. І він це стоїть і півгодини цю автівку допитує. Я вже не знаю, я вже хотіла, чесно, вийти і сказати: мама, вертайся, забирай мене. І потім, я не знаю, що там зійшло, сонце, небо. Він нас пропустив, думаю, вже хоч так, думаю, слава Богу, і ми тоді виїхали. І там, я кажу, це настільки ти вже до цього звикаєш, ми там можемо цапати на городі і летить істребітель. І ти бачиш в кабіні пілота, це настільки для тебе близько. І ти там ходиш по двору і літає бомбардировщик. Ти його не бачиш, тому що пасмурна погода, але цей гул, він стоїть просто постійно. Ще у нас були моменти, коли в нас, наприклад, просто в один момент 2 тижні не було інтернету. І це ж, зараз це ж всі кажуть, що люди там залежні від інтернету, там також перші 3-5 днів, це як це скоро з'явиться. А потім люди вже просто дійшли до того, що вони ходять до фіртки: кума, Олено, виходь. І таким чином спілкувалися, бо не було ні зв'язку, ні інтернету не було, могло не бути світла по 3-4 дні. І теж ніхто не застрахований, потрібно було жити. Дуже важко. Приїзд в Тернопіль. Довго добиралися? 24 години. Мені повезло, що теж папа мав знайомих, і тут знайшли мені квартиру. Бо була така домовленість, що якщо бюджет, то квартира, якщо ні, то гуртожиток. Знайшли квартиру, мене власниця зустріла, ми тут жили. В мене, в принципі, не було ніяких конфліктів, оце що там ділять людей зі сходу, з заходу. Я тут ніколи не стикалась, але що можу сказати, що в мене є така фішка, коли в мене дуже там настрій вже сунуть, чи там дуже багато навчання, я там живу з хлопцем, я прокидаюсь, і ми збираємося, і я кажу: я вже хочу додому. Він каже: так ми ж вдома. Він цього не розуміє, а в мене що це є, і я така: я вже так хочу додому, я вже хочу додому просто. До мами. До мами. Скучаєте за мамою? Брат залишився там. У мене залишилися всі. І я вважаю, що це трошки гірше, тому що в мене з групи тільки я і є ще одна дівчинка, в якої залишилися батьки в окупації. Відповідно, всі, які виїхали, вони можуть на канікули поїхати додому. Вони телефонують, а я не можу зателефонувати. Якщо там в тиждень один раз зізвонився, це вже успіх. Відповідно, що цього не вистачає. Дуже. Тільки телефонний зв'язок, чи можна якось переписуватися ще? Ні, нічого не можна. Я знаю, що раніше були перевозчики, можна було там передати гроші, передати речі, але відповідно розцінки були теж. Якщо ти там передаєш $1000, $200 ти маєш дати просто так на руку, за те, що тобі це перевезли, і не факт, що ти їх отримаєш. І зв'язок глушать дуже. Там і інтернет глушать, і мобільний зв'язок, і навіть російський мобільний зв'язок теж там все просто глушать. І зв'язку немає. Там, наприклад, я з мамою, вона мені каже: голосові просто не грузять. Каже: пиши повідомлення. І я там просто і пишу. Все. Тато? Тато в мене наразі, оце ж теж роботи там немає, як такової. Бо дійшло до того, що школи були закриті. І, відповідно, батьки там спочатку так, а потім вже тиждень, і батьки кажуть: як це школа закрита, діти мають навчатися, це може тривати там і рік, і 2, і що дитина потім буде відставати. Директора не хотіли відкривати школи, вони казали: як це я відкрию, я буду колаборантка. І дійшло до того, що, наприклад, прибиральниця могла стати директором школи там, чи викладачкою. І якщо вона не має освіти, не має досвіду викладання. І навіть там, я ж кажу, були ті, хто були прибиральницями, ставали директорами банку. Як це, якщо немає освіти ніякої? Це взагалі. І роботи там, в принципі, не дуже там, якщо щось таке влаштовується. З мене тато займається перевезеннями, бо комусь потрібно до лікарні, відповідно, лікарні не дуже, то возять до Сімферополя, бо зараз того кордону немає, який був. І там дуже легко приїхати, то возить людей. З ним зв'язок частіше, але також, коли він цілий день перевозив, теж він замотаний. І малий мій буде в цьому році теж вступати. Він планує вступати теж до Криму.
Ну, тому що те теж уже скільки він навчається за тією програмою, каже, наново вивчити українську, це теж дуже важко. Або ту вчити. Ну, для дітей з окупованих територій взагалі пільги великі. Та Не є. обов'язково. Але просто теж, ну, куди його сюди відправляти? У мене тут так само нічого немає, і якби гроші і теж не можуть якби безкінечно пересилати. І по факту ти живеш тут на стипендію 2000, ви по 2000, а що зараз можна за 4000 тут купити? Тому що, ну, поєднувати медичний і добре навчатися, і роботу, ну, трошки теж складно. На який курс ви? І 4-й. Медицина, так? Так. І на роботу ходите. Я на таку роботу я не устраюсь. Ну, в мене були досвіди. Я підробляла репетитором 7 класів, підробляла в мене була дівчина з Вінницького університету на хімію, репетиторство теж. Ну, тому що це теж я могла, і теми перегукувалися, можна було щось зробити. І я в Польщі 3 дні працювала на черешні, це так просто був досвід. А так я не влаштовуюсь, тому що я розумію, що треба викладатися зараз, поки йде семестр, тому що це, ну, не можна так, що ти зараз заб'єш, а потім зможеш до цього повернутися. Воно все пов'язано. Треба вчити все зараз, поступово, щоб не було потім прогалин. І, відповідно, на літо ти теж не хочеш влаштовуватися, тому що ти розумієш, що ці 2 місяці, там ще ось місяць практика, залишається 2 місяці, ти хочеш просто відпочити. А якщо ти не будеш відпочивати, ти просто себе загониш в таке коло і все. Добре, час швидко збіжить, 2 роки залишилося, так, до завершення університету. Що далі? Далі, ну, повертатися туди я поки не планую, тому що, ну, це нереально. Ти навіть можеш заїхати, але виїхати ні. Тому що в мене мама подружки, в них там померла бабуся, вона каже, ну я поїду на похорони, це моя мама, як це так, я не поїду. Вона купила квитки на літак, приїхала, просто літак розвернула назад і все. Каже, ну грошей нема, бабусю я не побачила, на похоронах я побути не змогла. Відповідно, їхати це не має сенсу. Я звичайно, думала, що ну, хоч щось до 6 курсу вирішиться, хоч буде хоч якийсь кордон, що можна буде там їздити, буде, ну, тому що теж, ну, 4 роки – це дуже довго. Вже, хоча б, ну, здається, що ментально десь на 2 курсі, а вже 4-й, і ще 2, і ти вже закінчиш університет, і треба, ну, щось думати, то треба, ну, інтернатуру вступати. Ну, мені повезло, що я просто зайшла тут хлопця також, то ми якось трошки баланс тримаємо. Угу. Інтернатура, ну ви державниця, так? Так. То мусите йти на розподіл. Ну, я не переживаю через розподіл, тому що в мене гарні бали, і ну, я навіть, незважаючи на те, що я зараз не обрала спеціальність, якою я хочу бути, я думаю, що до 6 курсу я вирішусь, і мені балів буде хватати на все, тому я за це не дуже А хвилююся. спеціальність, яку хочете? Я не знаю, я розглядаю, я знаю ті, що я не хочу бути. Це гінеколог, якийсь реаніматолог, анестезіолог. Я знаю, що в мене дуже добре виходить педіатрія, гастроентерологія, неврологія, ну щось таке. Обично складне, в мене легко виходить. Люблю таке. Мгм. Класно. Тобто і батьки змирилися, що ви додому не вернете. Ну, вони постійно кажуть, я знаю, мені мама навіть казала, що є в них якась там фішка, що ти можеш сказати, що ось моя дитина, вона там там-та, і є якийсь бус, вас приїжджають, забирають і вивозять, і тоді вас пропустять. Але ну назад ти теж не вернешся, а переривати навчання ти не будеш. Вона теж каже, що ну я надіюсь, що ти нам скоро приїдеш, що ми там побачимось, бо я їм кажу, сьогодні напекла паски, приїжджайте, вони там вже їдемо. Так все і завершиться. Тобто у вас доросле життя почалося дуже різко. Дуже різко, навіть незважаючи на те, що я не хотіла, бо я дуже домашня, я люблю вдома сидіти з батьками, мені було все добре. Бо є такі діти, що я вже хочу вступити, щоб бути в іншому місті, жити окремо. У мене такого не було, але так сталося. Ну, ніхто не застрахований. Всього. Зрозуміло. Тут, крім хлопця, друзі, однокурсники. Одногуртники у нас оце група переселенців всі. Ми спілкуємося. Ну, але щоб прям так поза парами, я не дуже. Можливо, вони між собою спілкуються. Я там не дуже, хоча друзів знайти не проблема. В мене більше друзів не з моєї групи, а просто якихось. І теж небагато, бо я дуже вибираю. Це подружка з Вінницького медичного, хлопець мій. І так, пару людей, з якими я спілкуюся. До Тернополя ви звикли трохи? Тернополя,
звикла. Мені здається, що я це порівнюю один із найкращих таких міст, бо воно як маленький Сімферополь для мене. Щось між ними є. От то як велике, а це як маленьке. Ну, на мені більше на Херсон схоже, чесно кажучи. По розташуванню, по всьому, і біля води, і так далі. Ну, Херсон, він такий, якщо порівнювати, то він трошки сірий. Як Житомир більш такий яскравий, трохи в цьому є яскравість. Ну, але теж, наприклад, ось тут є ТРЦ Подоляни, а ми коли приїжджаємо, особливо переселенці з Херсону, це не наша фабрика. Нам не вистачає цього, там, куди можна піти, щось таке, якийсь розважальний торговий центр, більше. Оцього тому ми такі, так, це не фабрика. Так, що він яскравіший, трохи є, там, особливо літом. Оце дерева мені раз, як там цвітуть на площі, то такий вайб є. Є, так? Подобається. Добре. Що би хотілося з боку держави, міста, щоб якось вам легше тут було, якоїсь допомоги, підтримки? Хотілося б, тому що є у ці гуманітарні допомоги. Ми в окупації, дуже навіть незважаючи на те, що зв'язок слабкий, ми намагалися їх хоч якісь виплати отримати, тому що, зрозуміло, коштів немає, роботи немає, а жити за щось потрібно. Ніколи. Мама моя навіть коли могла дозвонитися, ніколи не погоджували. Завжди погоджують виплати тільки тим, хто вже на деокупованій території. Для тих, хто в окупації, постійно нічого немає. А люди повинні якось жити. Усе добре, що зараз, я знаю, зробив пенсійний фонд, що можна онлайн-верифікацію пройти, і якщо людина дійсно жива, і вона там проживає, то можуть погодити пенсію на окупованій території. Відповідно, виплати ВПО, я теж вважаю, що 2000, ну, наприклад, як я студентка, без батьків, 2000, ну, це зараз що? Це один похід, 2 магазини, і це ти просто навіть нічого не будеш брати, лише найнеобхідніше. Теж дуже мало. Гуманітарну допомогу за 4 роки я отримувала 4-5 місяців, не більше. Тому що вони роблять зазвичай розподілення в ті дні, коли в будні, коли ти на парах, ти не можеш відлучитися і треба ще стояти чергу. І теж на це немає часу. Навіть якщо ти там на перерві перед 40 хвилин можеш прийти щось взяти, але цю чергу вона за 40 хвилин не проходить. І ти не можеш це взяти. Ще є така теж, що треба постійно поновлювати. І я постійно ношу довідку, що я студент, хоча нічого не зміниться за 6 років. І це в кожні півроку ти носиш довідку, що ти навчаєшся, щоб ти продовжували. Бо так вони раніше платили ВПО, тобто, все, скільки ти був. А зараз платять тільки рік, і ти маєш влаштовуватись на роботу. Ну, відповідно, так як ти студент, ти не можеш влаштуватися на роботу, ти це підтверджуєш і тоді погоджують. Зрозуміло. Так що сумуйте за домом, за мамою, за татом, за братом. Сім'ї дуже не вистачає, тому що це люди, це спілкування, це вже якісь емоції, з якими ти пережив. Я чесно заздрю цим своїм одногрупникам, які можуть поїхати, в них є батьки, вони можуть їм зателефонувати, вони можуть там приїхати, допомогти чимось. У мене, якщо там щось стається, там, чи кран замінити, в мене це папа по відеосвязі, ми знімаємо, я кран, чищу, чиню, роблю. Бо ніхто це не зробить замість мене. Розуміло. Я сподіваюся, що у вас все буде гаразд у житті. Я теж. Я сподіваюся, що і території повернуться, і ви зможете все-таки поїхати додому. Я вам це щиро бажаю. Дякую за ваші емоції і дякую за те, що ви не здалися. Дякую вам теж.